Останній дюйм скорочено. Добре, коли після 20 років роботи льотчиком, та й в 40 ще відчуваєш задоволення від польоту. Добре, коли ти ще можеш радіти з того, як артистично точно посадив машину, легенько натиснеш ручку, піднімеш невеличку хмарку куряви і плавно відвоюєш останній дюйм над землею. Особливо коли приземляєшся на сніг. Сніг чудова підстилка під колеса, і добре сісти на сніг, це так само приємно, як пройтися босими ногами по пухнастому килиму в готелі. Але з польотами на ДС-3, коли бувало, піднімеш у повітря стареньку машину за будь-якої погоди і летиш над полями навмання, уже покінчена. Робота в Канаді добре загартувала його. Не дивно, що він закінчив своє льотне життя над пустелею. Червоного моря літаючи на ферчерді нафтоекспортної компанії Текс Єгипто, яка мала право на розвідку нафти по всьому єгипетському узбережжі, посадкових майданчиків не було. Він садовив свою машину всюди, де хотіли висадитися геологи і гідрологи, тобто й на пісок, і на кущі, і на кам'янисте дно пересохлих струмків, і на довгі білі обмілини Червоного моря. Обмілини були найнебезпечніші. Гладенька, на вигляд, поверхня пісків завжди була всіяна великими шматками білого корала, гострими по краях, мов бритва. І коли б не низький центр ваги Ферчельда він не раз перекинувся б від проколу камери. Але і це було вже в минулому. Компанія Текс Єгипто відмовилася від дорогих спроб знайти велике нафтове родовище. Отак От він і залишився з порожніми руками. Коли не брати до уваги байдужу дружину, якій він не був потрібен, та десятирічного сина, що народився надто пізно. Бен розумів десь у глибині душі, чужого їм обом самотнього, неприкайного хлопчика, який у десять років розумів, що мати ним не цікавиться, а батько стороння людина, яка не знає, про що з ним говорити, Різка і небагато слів на в ті лічені хвилини, коли вони бували разом. От і ця хвилина не була кращою за інші. Бен узяв із собою хлопчика на остер, який страшенно кидала на висоті двох тисяч футів над узбережжям Червоного моря, і чекав, що сина ось ось закачає. Коли тебе знудить, сказав Бен, нагни голову нижче, щоб не забруднити всю машину. Добре, хлопчик мав дуже нещасний вигляд боїшся? Маленьке остер нещадно кидало в розпеченому повітрі то в один, то в другий бік. Але переляканий хлопчина все ж не губився і, відчайдушно, смокчуючи цукерку, розглядав прилади компас, рухливий авіагоризонт. Трохи, відповів хлопець тихим і насміливим голоском, не схожим на грубуваті голоси американських дітей. А літак не зламається від цих поштовхів. Бен не вмів заспокоювати сина. Він сказав правду. Якщо машину не доглядати, вона неодмінно зламається. А ця, почав хлопчик, але його дуже нудило, і він не закінчив. Ця в порядку, роздратовано сказав батько, цілком справний літак. Хлопчик опустив голову і тихенько заплакав. Бен пожалкував, що взяв із собою сина. Усі великодушні поривання в них у сім'ї завжди закінчувалися невдачею, і мобом давно бракувало цього почуття. Черствій, плаксивій, провінціальній матері і різкому, нервовому батькові. Якось під час одного з таких нападів великодушності Бен спробував повчити хлопчика вести літак. І хоч син виявився дуже кмітливим і досить швидко засвоїв основні правила, кожен окрик доводив хлопця до сліз. Не плач, наказував йому тепер Бен. Нічого тобі плакати. Підведи голову, чуєш, Деві? Підведи зараз же. Але Деві сидів похнюпившись, а Бен дедалі більше жалкував, що взяв його, і сумовито поглядав на величезну мертву пустелю узбережжя Червоного моря, котра розстилалася під крилом літака, суцільну смугу на тисячу миль, якої відокремлювалися ніжно розмиті акварельні фарби суходолу від бляклої зелені моря. Усе було нерухоме і мертве. Сонце випалювало тут усе живе, а весною вітри підіймали в повітря маси піску на тисячах квадратних миль і відносили його на той бік Індійського океану, де він і залишався навіки. Постеля зливалася з дном морським. Сядь прямо, сказав він Деві, коли хочеш навчитися, як іти на посадку. Він знав, що тон у нього різкий, і сам завжди дивувався, чому не вміє розмовляти з хлопчиком. Деві підвів голову. Він ухопився за дошку управління і нахилився вперед. Бен торкнув важіль газу, почекав, доки зменшиться швидкість, а потім із силою потягнув рукоятку тримера, яка була дуже незручно, приладнана в цих маленьких англійських літаках, угорі ліворуч, майже над головою. Раптовий поштовх. Пригнув голову хлопчика вниз, але він зразу ж підвів її і почав дивитися поверх опущеного носа машини на вузьку смугу білого піску, вздовж затоки, схоже, на коржа, кинутого в цю прибережну пустку. Батько вів літак прямо тут. А як ти знаєш, звідки віє вітер? запитав хлопчик. По хвилях, по хмаринці, чуттям, крикнув йому Бен. Але він уже і сам не знав, чим керується, коли веде літак. Не думаючи, він знав з точністю до одного фута, де посадити машину. Доводилося бути точним, голос муга не давала йому жодної зайвої п'яді і опуститися на неї міг тільки дуже маленький літак, звідси до найближчого населеного пункту було сто миль, а довкола мертва пустеля. Найголовніше це правильно розрахувати, сказав Бен. Коли вирівнюєш літак, треба, щоб відстань до землі була 6 дюймів, не фут і не три, а рівно 6 дюймів. Якщо вище стукнешся під час посадки, і літак буде пошкоджено, надто низько наскочиш на горбик і перекинешся. Головне останній дюйм. Деві кивнув, він уже знав, він бачив, як вельбабі, де вони брали на прокат машину одного разу, перекинувся такий остар. Учень, який літав на ньому, загинув. Бачиш, закричав батько, шість дюймів, коли він почне сідати, я беру назад ручку, тягну її на себе. Отак, сказав він, і літак торкнувся землі, легко, мов сніжинка. Останній дюйм. Бен зразу ж вимкнув мотор і натиснув на ножні гальма. Ніс літака задерся вгору, а гальма не дали йому зануритись у воду. До неї лишалося 6 чи 7 футів. Двоє льотчиків повітряної лінії, які відкрили цю бухту, назвали її Акулячою не через форму, а через її мешканців. У ній завжди водилася сила селена великих акул. Вони запливали сюди із Червоного моря, ганяючись за косяками оселеців і кефалі, які час від часу шукали собі тут захистку. Бен і прилетів сюди, власне, заради акул. А тепер, коли потрапив у бухту, зовсім забув про хлопчика і тільки часом давав йому розпорядження допомогти розвантажувати речі, закопати мішок з продуктами в мокрий пісок, змочити пісок морською водою, подавати інструменти і всі дрібниці потрібні для акваланга і камер. Затягни на мені цей ремінь, звелів він деві. На спині в нього був важкий акваланг з двома його 20 кілограмовими циліндрами зі стисненим повітрям він зможе пробути більше години на глибині 30 футів. Глибше опускатися й не треба, А коли цього не роблять. І не кидай у воду каміння, сказав батько, піднімаючи циліндричний приникний кіноапарат і витираючи пісок з його ручки. А то всю рибу поблизу сполохаєш. Навіть акул, дай мені маску. Деві передав йому маску зі скляним забралом. Мене не буде хвилин двадцять, потім я піднімуся, і ми поснідаємо, бо сонце вже високо. Ти поки що обклади камінням колеса машини і посидь під крилом у затінку. Зрозумів? зрозумів, відповів Деві. Бен раптом відчув, що розмовляє з хлопчиком так, як розмовляв з дружиною, чия байдужість завжди викликала його на різкий і владний тон. Нічого дивного, що бідний хлопчина цурався їх обох. І, про мене, не турбуйся, сказав він хлопчикові, заходячи у воду. Озявши в рот трубку і опустивши вниз кіноапарат, щоб той своєю вагою тягнув його на дно, Бен зник під водою. Хлопчик залишився на безлюдному березі сам на сам з грізним морем і власними страхами. Тим часом Бен оглядав підводну частину бухти. Акул тут було чимало, тож зйомка, за яку телекомпанія пообіцяла 3 тисячі доларів, мала бути успішною. За півгодини льотчики з сином сіли снідати. Де віддав йому рушник, і бену довелося миритися із життям на сухій гарячій землі. Він відчув, що зробив велику дурницю, узявшись за таку роботу. Він був добрим льотчиком по нерозвіданих трасах. А зовсім не якимсь авантюристом, що ганяється за акулами з підводним кіноапаратом. І все-таки йому пощастило, що він дістав хоч цю роботу. Бену треба було швидко заробити гроші. І от з'явилася така можливість. А хто небудь знає, що ми тут? спитав Деві, спітнілого від сну батька, коли той знову збирався спуститися під воду. Чому ти запитуєш? Не знаю, просто так. Ніхто не знає, що ми тут, сказав Бен. Ми дістали в єгиптян дозвіл летіти в фургаду. Вони не знають, що ми залетіли так далеко, і не повинні знати. Це ти запам'ятай, а нас можуть знайти. Бен подумав, що хлопчик боїться, чи не звинуватять їх у чомусь недозволеному. Діти завжди бояться, що їх спіймають на гарячому. Ні, прикордонники нас не знайдуть. З літака вони навряд чи помітять нашу машину, а суходолом ніхто сюди не добереться, навіть на вілісі. Він показав на море. І звідти ніхто не прийде там рифи». Невже ніхто ніхто про нас не знає? тривожно запитав хлопчик. Я ж кажу, що ні, роздратовано відповів батько. Але раптом зрозумів, хоч і пізно, що де він непокоїться, не страх бути пійманим. Він просто боїться лишитися сам. Ти не бійся, промовив Бен грубувато, нічого з тобою не станеться. Зривається вітер, сказав Деві, як завжди тихо і надто серйозно. Знаю. Я пробуду під водою лише півгодини. Потім піднімуся, заряджу нову плівку і спущуся ще хвилин на десять. Займися тут чим небудь. Шкода, що ти не захопив із собою вудочки. Треба було йому про це нагадати, подумав Бен, занурюючись у воду разом. Із принадою з конини. Принаду він поклав на добре освітлену коралову гілку, а камеру встановив на виступі. Потім він міцно прив'язав м'ясо телефонним дротом до корала, щоб акулам важче було його відірвати. Закінчивши цю справу, Бен відступив у невелику нішу на якихось 10 футів від принади, щоб захистити себе ззаду. Він знав, що на акул не доведеться довго чекати. У сріблястрому просторі, там де корали переходили в пісок, їх було вже п'ять. Він мав рацію, акули прийшли зразу ж, почувши запах крові. Бен завмер. А коли видихав повітря, то притискував клапан до корала за спиною, щоб пухирці повітря, лопаючись, не сполохали акул. Підходьте ближче. Заохочував він риб, але їх не треба було запрошувати. Вони кинулися просто на шматок конини. Попереду йшла знайома плямиста акула кішка, а за нею дві три акули тієї самої породи, але менші. Вони не пливли і навіть не ворушили плавниками. Вони летіли вперед з великою швидкістю, наче сірі ракети. Підійшовши до м'яса, акули трохи звернули вбік, на ходу одриваючи шматки. Він зняв на плівку все. Наближення акул до цілі якусь дерев'яну манеру роззявляти пащу, наче в них боліли зуби, пожадливий пакосний укус, найогидливіше видовиське, яке йому доводилося бачити в житті. Ах, ви гади, – сказав він, не розкриваючи губів. Як і кожен підводник він їх ненавидів і дуже боявся, але не міг не захоплюватися ними. Вони з'явилися знов. Хоч ролик його плівки був уже майже цілком використаний, отже йому доведеться піднятися на суходіл, перезарядити камеру і швидше повернутися назад. Бен глянув на камеру і пересвідчився, що плівка закінчилася. Підвівши очі, він побачив, що ворожа, налаштована акула кішка пливе просто на нього. Геть, геть, геть. Загорлав Бен у трубку. Кішка на ходу. Повернулася на бік, і Бен зрозумів, що вона зараз кинеться на нього. Тільки в цю мить він помітив, що руки і груди в нього вимазані кров'ю від кінського м'яса. Бен проклинав свою необережність, але докоряти собі було безглуздо і пізно, і він почав відбиватися від акули кіноапаратом. Кішка випередила його, і камера тільки злегка ковзнула по ній. Бокові рісті з розмаху схопили праву руку Бена, ледве не зачепили грудей і пройшли крізь його руку, наче бритва. Від страху і болю Бен почав розмахувати руками. Кров його зразу ж скаламутила воду, але він уже нічого не бачив і тільки відчував, що акула зараз нападе знову. Отбиваючись ногами, Бен посувався назад і раптом, відчув, що його різонуло по ногах. Судомно кидаючись, він заплутався в гілястих заростях. Бен тримав трубку в правій руці, боячись випустити її. І тої миті, коли він побачив, що на нього напала ще одна акула трохи менша, він ударив її ногами і сам откинувся назад. Бен ударився спиною об надводний край рифу, якось викотився з води і весь у крові повалився на пісок, як сніп. Опам'ятавшись, Бен одразу ж згадав усе, що сталося, хоч і не розумів, чи довго він був непритомний, і що було потім. Усе тепер здавалося, уже не корилася його владі. Деві? закричав він. Десь зверху почувся приглушений голос хлопця. Але в очах у Бена було темно. Він знав, що ще не минув шок, але він побачив сина його нахилене, сповнене жаху обличчя і зрозумів, що був без пам'яті лише кілька секунд. Рухатися він майже не міг. Що мені робити? кричав Деві. «Бачиш, що з тобою сталося. Бен заплющив очі, щоб зібратися з думками. Він знав, що вже не зможе вести літак. Руки горіли, як у вогні, і були важкі, наче свинець, ноги не рухалися, а в голові стояв туман. Деві, ледве-ледве вимовив Бен, із заплющеними очима, що в мене з ногами. У тебе руки, почув він невиразний голос деві. Руки зовсім порізані, просто жах. Знаю, сердито сказав Бен, не розтуляючи зубів, а що в мене з ногами? Ноги в крові теж порізані. Дуже, дуже, але не так, як руки. Що мені робити? Тоді Бен глянув на руки і побачив, що права майже зовсім одірвана. Він бачив м'язи, сухожилля, крові майже не було. Ліва була схожа на шматок пожованого м'яса і сильно кровоточила. Він зігнув її, підтягнув кисть до плеча, щоб зупинити кров, і застогнав від болю. Бен знав, що справи його дуже погані, але тут же зміркував, що треба щось робити. Коли його не стане, хлопець залишиться сам. І про це страшно було навіть думати. Це було ще гірше, ніж його власне становище. Хлопця не скоро знайдуть у цій спаленій сонцем країні, якщо взагалі його знайдуть. Деві? сказав він рішуче, ледве володіючи недоладними думками. Слухай но, ну, візьми мою сорочку, розірви і перев'яжи мені праву руку. Чуєш? Чую міцно обв'яжи мені ліву руку вище ран, щоб зупинити кров. Потім якось перев'яжи кисть до плеча так міцно, як тільки зможеш, зрозумів? Перев'яжи обидві руки. Зрозумів. Перев'яжи дуже міцно, спочатку праву руку, але закри рано. Зрозумів? Ти зрозумів? Бен не почув відповіді, тому що знову знепритомнів. Цього разу він був без пам'яті довше і опам'ятався тоді, коли хлопчик перев'язував йому ліву руку. Серйозне, напружене, бліде личко, сина скривилося від жаху, але він з відчайдушною мужністю старався виконати своє завдання. Це ти, Деві», – сказав Бен, чуючи сам, як невиразно вимовляє слова. Послухай, хлопчику, говорив він через силу. Я тобі повинен сказати все одразу, на випадок, якщо знов знепритомнюю, перебентуй мені руки, щоб я не втрачав надто багато крові. Приведи в порядок ноги і витягни мене за кваланга. Він мене душить. Я хотів тебе витягнути, сказав Деві сумним голосом. Не можу, не знаю як. Ти мусиш мене витягнути, ясно? прикрикнув Бен за своєю звичкою, але тут же зрозумів, що єдина надія врятуватися і хлопчикові і йому це примусити Деві самостійно думати, упевнено робити те, що він повинен зробити. Треба якось переконати цьому хлопчика. Я тобі скажу, синко, а ти постарайся зрозуміти, чуєш? Бен ледве чув сам себе і на секунду навіть забув про біль. Тобі бідоласі доведеться все робити самому. Так уже сталося. Не серця, коли я на тебе гримну. Тут уже не до образ. На це не треба зважати. Зрозумів? зрозумів. Деві перев'язував ліву руку і не слухав його. Молодець. Бен хотів підбадьорити дитину, але це в нього якось не виходило. Він ще не знав, як підійти до хлопчика, але розумів, що необхідно. Десятирічна дитина мала виконати надзвичайно складну справу, якщо вона хоче вижити, але все повинно йти по порядку. Дістань у мене за пояса ніж, сказав Бен, і переріж усі ремінці акваланга. Сам він не встиг скористатися ножем. Бери тонку пилку, так буде швидше, не поріжся, добре сказав Деві, підводячись. Він подивився на свої вимазані в кров руки і позеленів. Якщо можеш хоч трохи підвести голову, я витягну один ремінь, я його розстебнув. Гаразд, постараюся. Бен трошки підвів голову і сам здивувався, як важко йому навіть поворухнутися. Спроба ворухнути шиєю знесилила його, і він знепритомнів. Цього разу він провалився в чорну безодню, нестерпного болю, який, здавалося, ніколи не вгамується. Повільно прийшов до пам'яті і відчув навіть полегкість. Це ти деві? запитав. Звідки здалеку? Я зняв з тебе акваланг, почувся тремтячий голос хлопчика, але в тебе на ногах усе ще тече кров. Не звертай уваги на ноги, сказав він, розплющуючи очі. Бен трошки підвівся, щоб подивитися, у якому він стані, але побоявся знову знепритомніти. Він знав, що не зможе сісти, а звестися на ноги і поготів. І тепер, коли хлопчик перев'язав йому руки, верхня половина тулуба в нього була скута, найгірше ще попереду, і йому треба було все обміркувати. Єдиною надією врятувати хлопця був літак, і Деві повинен буде його вести. Не було ні іншої надії, ні іншого виходу. Але спочатку треба все добре продумати. Хлопця не можна лякати. Довго вибиралися вони по схилу. Де відтягнув, а Бен відштовхувався п'ятами на мить, не притомнюючи і знову вертаючись до тями. Двічі він зривався вниз, але нарешті вони дісталися до машини. Бену пощастило навіть сісти, притуливши спиною до хвостової частини літака і озирнутися. Та сидіти було справжнім пеклом, і зомлівав він дедалі частіше. Його тіло, здавалося, роздирали тепер на дибі. Як справи? запитав він хлопця. Той задихався, знесилений від напруження. Ти, напевно, зовсім змочився. Ні. крикнув Деві сердито. Я не втомився. Його тон здивував Бена. Батько ніколи ще не чув у голосі хлопця протесту, а люті і поготів. Виявляється, обличчя його сина могло приховувати ці почуття. Невже можна роками жити з сином і не розгледіти його обличчя? Однак зараз він не міг дозволити собі роздумувати про це. Він усе добре усвідомлював, але подих захоплювала від нападів болю? Шок минав. Правда, бен дуже ослаб, відчував, як з його лівої руки сочиться кров, і не міг поворухнути ні рукою, ні ногою, ні навіть пальцем. Якщо в нього не лишилися пальці. Деві самому доведеться підняти літак у повітря, вести його і посадити на землю. Зрештою, Деві вдалося втягнути батька в кабіну. Лагідним голосом Бен віддавав накази щодо підготовки літака до зльоту. Хлопчик чітко виконував усі його команди. Ось що треба зробити, Деві, повільно вів батько. Потягни важіль газу на дюйм не більше, одразу, зараз же, постав усю ступню на педаль. Добре, молодець. Тепер поверни чорний вимикач з мого боку. Чудово. Тепер натисни оту кнопку, а коли мотор заведеться, потягни важіль ще трохи. Стій. Коли мотор заведеться, постав ногу на ліву педаль, увімкни мотор до краю і розвернися проти вітру. Чуєш? Це я можу. Сказав хлопець, і бену здалося, що він почув у його голосі різку нотку нетерпіння, яка нагадувала чимось його власний голос. Здорово дме вітер, додав хлопець, надто сильно, мені це не подобається. Коли будеш вирулювати проти вітру, подай уперед ручку. Починай запускай мотор. Бен відчув, що Деві перехилився через нього і увімкнув стартер, потім чхнув мотор. Тільки б не надто сильно пересував ручку, доки не заведеться мотор. Зробив, їй Богу, зробив, подумав Бен, коли мотор почав працювати. Він кивнув і в голові одразу ж запаморочилося від напруження. Бен зрозумів, що хлопчик дає газ і намагається розвернути літак, а потім його всього неначе поглинув якийсь нестерпний шум. Він відчув поштовхи. Спробував підняти руки, але не міг, і опам'ятався від надто сильного ревіння мотора. Зменш газ. закричав він якомога голосніше. Добре, але вітер не дає мені розвернутися. Ми стали проти вітру. Ти повернув проти вітру? Так, але вітер нас перекине. Бен відчув, що літак розгойдується в усі боки, хотів виглянути, але поле зору було таке мале, що йому доводилося цілком покладатися на сина. Відпусти ручне гальмо, сказав Бен. Він забув про нього. Готово. Відгукнувся Деві. Я відпустив. Ага, відпустив? Хіба я не бачу. Старий дурень. Виялав Бен сам себе. Тут він згадав, що його не чути за гуркотом мотора і що треба кричати. Слухай далі, це зовсім просто. Тягни важель і тримай ручку посередині. Коли машина підстрибуватиме, то нічого, зрозумів? Уповільни хід і держи прямо, держи її проти вітру, не бери на себе ручки, доки я не скажу. Ну, не бійся, вітру! Він чув, що мотор реве дужче, де відодав газу, відчував поштовхи погойдування машини, яка прокладала собі дорогу в піску. Потім літак почав ковзати, підхоплений вітром, але бен дочекався, доки поштовхи стали слабші, і знову знепритомнів. Не смій, почув він здалеку. Бен опам'ятався. Вони щойно одірвалися від землі. Хлопець слухняно тримав ручку і не тягнув її до себе. Вони ледве-ледве перевалили через дюни, і бен зрозумів, що хлопцеві потрібно було багато мужності, щоб не смикнути від страху ручку. Різкий поду вітру впевнено підхопив літак, але потім він провалився в яму, і бену стало дуже погано. Піднімися на три тисячі футів, там буде спокійніше, крикнув він. Йому треба було витлумачити синові все це до взльоту, адже Деві тепер важко буде його почути. Ще одна дурниця не можна втрачати розуму і весь час робити дурниці. Три тисячі футів. крикнув він. Три. Куди летіти? запитав Деві. Спершу піднімися вище, вище, кричав Бен, боячи, що бовтанка знов налякає хлопця. По тому, як гув мотор, можна було здогадатися, що він працює з перевантаженням і що ніс літака трохи задертий, але вітер їх підтримає, і цього вистачить на кілька хвилин. Дивлячись на спідометр і намагаючись на ньому зосередитися, Бен знову поринув у темряву, сповнену болю. Його повернуло до пам'яті чмихання мотора. Було тихо, вітер ущух. Він залишився внизу, але Бен чув, як важко дихає, і ось ось заглухне мотор. Щось сталося, кричав Деві. Прокинься, що сталося? Деві не розумів, що треба зробити, а Бен не міг йому це вчасно показати. Він незграбно повернув голову, підчепив щокою і підборіддям ручку і підняв її на дюйм. Мотор чхнув. Дав вихлоп і загоркотів рівно. Куди летіти? знову спитав Деві. Чому ти мені не кажеш, куди летіти? А за такого непостійного вітру не могло бути прямого курсу, незважаючи на те, що тут, угорі було відносно спокійно. Залишалося триматися берега до самого Суєца. Іди вздовж берега, тримайся від нього праворуч, ти його бачиш? Бачу, а це правильний шлях? За компасом курс повинен бути приблизно 320!» – крикнув Бен. Здавалося, голос його був надто слабкий, щоб Деві міг почути, але той почув. Хороший хлопець, подумав Бен, він усе чує. За компасом 340!» – закричав Деві. Компас містився вгорі, і дзеркало рефлектора було видно тільки із сидіння пілота. От і добре, добре, правильно. Тепер іди вздовж берега і тримайся його весь час. Тільки боронь Боже нічого більше не роби. А застеріг Бен, він чув, що вже не говорить, а тільки невиразно бурмоче. Нехай машина сама робить своє діло, усе буде гаразд, Деві. Отже, Деві все таки запам'ятав, що треба вирівняти літак, держати потрібні оберти мотора і швидкість. Він це запам'ятав. Славний хлопчина, він долетить, він упорається. Залишившись сам на висоті трьох тисяч футів, Деві подумав, що вже ніколи більше не зможе плакати. У нього на все життя висохли сльози. Тільки раз за свої десять років він похвалився, що його батько льотчик. але він пам'ятав усе, що батько розповідав йому про цей літак, і багато про що здогадувався, чого батько не говорив. Деві боявся батька, правда, не тепер. Тепер він просто не міг на нього дивитися. Той спав з відкритим ротом, напівголий весь залитий кров'ю. Хлопець не хотів, щоб батько помер. Він не хотів, щоб померла мати, але нічого не вдієш. Це буває, люди завжди помирають. Бену здавалося, що від поштовхів його тіло пронизують крижані стріли, розривають на шматки. У роті в нього пересохло. Бен повільно приходив до пам'яті. Глянувши вгору, він побачив куряву. І над нею тьмяне небо. Деві, що сталося? Що ти робиш? закричав він сердито. Ми майже прилетіли, відповів Деві, але вітер піднявся зараз високо і вже смеркає. Бен заплющив очі, щоб збагнути те, що сталося, але так нічого і не зрозумів. Йому здавалося, що він уже повертався до пам'яті, коли вказував хлопцеві курс, а потім знову втрачав свідомість. Літак гойдало, і це ще більше посилювало біль. Що ти бачиш? Вигукнув він: аеродроми і будинки Каїра. Он великий аеродром, куди прибувають пасажирські літаки. Хитання і поштовхи літака обірвали слова хлопця. Здавалося, потоком повітря їх підносить угору на сотню футів, щоб потім жбурнути вниз у нестримному падінні на добрих дві сотні футів. Крила літака судорожно розгойдувалися то в один, то в другий бік. Не спускай з очей аеродрому. крикнув Бен крізь напад болю. Стеж за ним, не спускай з очей. Йому довелося крикнути це двічі, перш ніж хлопець розчув. Він тихенько говорив про себе Богаради, Деві, тепер ти повинен чути все, що я кажу. Літак не хоче йти донизу, сказав Деві. Очі його розширились і, здавалося. Займали тепер усе обличчя. Вимкни мотор. Вимкнув, але нічого не виходить. Не може опустити ручку. Потягни ручку тримера, звелів Бен, підвівши голову вгору, де була ручка. Він згадав і про закрилки, але хлопцеві нізащо не вдасться їх зрушити. Доведеться обійтися без них. Де він мусив підвестися, щоб дотягнутися до ручки на колесі і подати її вперед. Ні з літака опустився, і машина перейшла в піке. Вимкни мотор, наказав Бен. Деві вимкнув газ, вимкнув суміш і вітер із силою підкидав літак то вгору, то вниз. Стеж за аеродромом, роби над ним коло», – сказав Бен і почав збирати всі сили для того останнього напруження, яке чекало на нього. Тепер йому треба сісти, випростатися і стежити через вітрову шибку за наближенням землі. Настала вирішальна хвилина підняти літак у повітря і вести його не так важко, а посадити на землю оце завдання. Там великі літаки, кричав Деві. Один, здається, стартує. Бережись, зверни в бік. гукнув Бен. Це була досить нікчемна порада, але потім дюйм за дюймом Бен підводився. Йому допомагало те, що ніс літака був опущений. Привалившись до тремтячих дверцят і впираючись у них плечем і головою, він з великим напруженням посувався вгору. Бен зосередив на цьому всі свої сили. Нарешті голова його опинилася так високо, що він міг упертися нею в дошку управління. Наскільки міг він підів голову і побачив, як наближається земля. Молодець. закричав Бен синові. Бен тремтів і обливався потом. Він почував, що від усього тіла залишалася живою тільки голова, руки ніг більше не було. Лівіше, наказував він, давай ручку вперед, нагни її вліво, гни ще, добре, усе гаразд, деві, ти зможеш уліво, натисни ручку вниз. Я вріжуся в літак. Бену видно, було великий літак. До літака лишалося не більше, ніж 500 футів, і вони йшли прямо на нього. Уже майже стемніло. Курява висіла над землею, наче море, але за великим чотиримоторним літаком виднілася смуга чистого повітря. Отже, мотори запущено на повну потужність. Якщо він стартував і не перевіряв мотори, усе буде добре. Не можна сідати за льотною доріжкою. Там ґрунт надто нерівний. Бен заплющив очі. Стартує. Бен із зусиллям розплющив очі і кинув погляд поверх носа машини, що хиталася вгору і вниз. До великого ДК-4 лишалося щонайбільше 200 футів. Він просто заступав їм дорогу, але йшов з такою швидкістю, що вони розминуться. Бен відчув, що охоплений жахом Деві почав тягнути на себе ручку. Не можна. крикнув Бен. Гни її донизу. Ніс літака задерся, і вони втратили швидкість. Якщо втратити швидкість на такій висоті, та ще за такого вітру їх рознесе на шматки. Вітер гукнув хлопець, його маленьке личко застигло і перетворилося на трагічну маску. Бен знав, що наближається останній дюйм, і все в руках хлопчика. Молодець, похвалив він. Залишилася хвилина до посадки. Шість дюймів кричав Бен Деві. Язик його наче розпух від напруження і болі, і з очей текли гарячі сльози. Шість дюймів Деві. Стій ще рано, ще рано, плакав він. На останньому дюймі, що відділяв їх від землі, Бен усе таки втратив самовладання. Його огорнув страх. Ним володіла і він не міг більше ні говорити, ні кричати, ні плакати. Бен привалився до дошки, в очах його був страх за себе, страх перед цим останнім за паморочливим падінням на землю, коли чорна злітна доріжка насувається на тебе в хмарі пороху. Він намагався крикнути Пора, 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 але страх був надто великий. В останню смертну мить, яка знову кидала його в забуття, Бен відчув, як ніс літака трохи піднявся, почувся гуркіт ще не заглушеного мотора. Літак, ударившись об землю колесами, м'яко підскочив у повітря, а потім настало нестримне чекання. Та ось хвіст і колеса літака торкнулися землі. Це був останній дюйм Вітер закрутив літак, машина забуксувала, описала на землі петлю і завмерла. Настала тиша. О, яка тиша і який спокій. Чуфих відчував усією своєю істотою. Він раптом зрозумів. Що виживе, він так боявся помирати і ще зовсім не хотів здаватися. У житті не раз настають вирішальні хвилини і залишаються вирішальні дюйми, а в пошматованому тілі льотчика знайшлися вирішальні сили, кістки і кровоносні судини, про які люди і не підозрювали. Коли здається, що все вже кінчено, вони беруть своє. Єгипетські лікарі несподівано для себе виявили, що в Бена їх. Невичерпаний запас, а здатність відроджувати розірвані тканини, здавалося, була дана льотчикові самою природою. На все це потрібен був час, але ще означав час для життя, яке висіло на волосинці. Однак бен нічого не відчував, крім припливів і відпливів болю та рідких проблисків свідомості. Уся справа в адреналіні, розкосисто сміявся кучерявий лікар-єгиптянин. А ви його виробляєте як атомну енергію. Здавалося, усе було гаразд, а проте Бен таки втратив ліву руку. Дивно, думав він, я міг би поклястися, щоб більше дісталося правій руці. Довелося перебороти і параліч, що його кучерявий зцілитель уперто називав великим нервовим шоком. Усе пережите зробило з бена нерухомий дуже крихкий уламок. Одужання не могло йти швидко, але справа все-таки йшла на краще. Усе йшло найкраще, крім його лівої руки, яка опинилася в печі, де спалювали сміття. Та й це було б нічого, коли б услід за рукою не пішла туди ж його професія льотчика. А крім усього, був ще хлопчик, він живий і здоровий, повідомив лікар. Обійшлося навіть без шоку. Кучерявий єгиптянин кидав дотепні жарти чудовою англійською мовою. Він значно рухливіший за вас. Отже, із Деві все було гаразд, навіть літак уцілів, усе було дуже добре, але вирішувала справу зустріч із хлопцем тут або все почнеться, або знову закінчиться і, можливо, назавжди. Коли привели Деві, Бен побачив, що це була та сама дитина з тим самим обличчям, яке він зовсім недавно вперше розглядів. Але справа була не в тому, що розглядів Бен. Важливо було дізнатися, чи зумів хлопець що побачити у своєму батькові. Ну як Деві? несміливо спитав він сина. Здорово було, га? Деві кивнув. Бен знав. Хлопчина зовсім не думає, що було здорово, але настане час і він зрозуміє. Коли хлопець зрозуміє, як було здорово. До цього варто було докласти рук. Розклеївся твій батько, правда? запитав він знову. Деві кивнув. Обличчя його лишалося таким же серйозним. Бен усміхнувся. Так що вже гріха таїти, батько справді розклеївся, їм обом потрібен час. Йому бену тепер потрібне було ціле життя, ціле життя, яке подарував йому хлопець, але, дивлячись, у ці світлі очі, на трохи випнуті вперед зуби, на це обличчя таке незвичайне для американця. Бен вирішив, що заради нього віддасть усе. На це варто витратити час. Він уже добереться до самого серця хлопчини. Рано чи пізно він до нього добереться. Останній дюйм, який розділяє всіх і все, нелегко подолати, якщо не бути майстром своєї справи, але бути майстром своєї справи обов'язок льотчика, а Бен був вже колись зовсім непоганим льотчиком.